Тоді розпочинаємо роботу нашої секції. І виступає перед нами Оксана Лозова, начальниця відділу STEM освіти Державної наукової установи Інститут модернізації змісту освіти. Вітаю, шановні учасники STEM школи 2024, шановні колеги, шановні партнери, насамперед дуже радію насправді, що у нас сьогодні є можливість зібратися саме на очній сесії. Дякуємо усім партнерам, які долучилися до організації цього навчання саме в очному форматі. Сподіваюся дуже, що у нас буде насичений день, що ви на позитивних емоціях захопитесь тими ідеями, які сьогодні почуєте, і також трішки поговоримо, можливо, і про серйозні речі, і про ті напрями, які ми, як відділ STEM освіти, вбачаємо, будуть у новому навчальному році. Декілька слів про наш відділ, якщо хто є з присутніх, хто не знайомий з нашою діяльністю. Відділ STEM освіти Інституту модернізації змісту освіти з 2015 року започаткував новацію STEM на всеукраїнському рівні. З того часу ми продовжуємо втілювати багато напрямів роботи, вже спільно з партнерами. Так реалізується з 2017 року STEM-школа і багато ініціатив. Можна переключати слайди або... Окрім STEM-школи, відділом проводиться велика кількість заходів, до яких, напевно, ви долучалися вже. Це і щорічні, щомісячні STEM-майстерні, це і міжнародні всеукраїнські конференції, є усталені заходи, такі як всеукраїнський STEM-фестиваль, який цьогоріч об'єднав усю Україну, усі області України. В межах цього фестивалю було проведено 100 освітніх заходів і долучились, напевно, усі заклади нашої країни. Я звертаю вашу увагу, що щороку відділом на допомогу освітянам розробляються методичні рекомендації. Ці методичні рекомендації – це такий певний план на навчальний рік, який охоплює і нормативно-правове забезпечення STEM-освіти, і велику кількість ресурсів для педагогів із покликаннями, зокрема, в даних методичних рекомендаціях. Ви знайдете перелік STEM-програм, про які сьогодні ми будемо говорити, які сьогодні будуть презентуватися, покликання на ці програми, покликання на авторські курси, які будуть авторів цих програм. І ще багато ресурсів для освітян, для педагогічної спільноти, це і заходи, і покликання на інструктивно-методичні рекомендації, які розроблені Міністерством освіти спільно з Міністерством цифрової трансформації, які висвітлюють саме використання штучного інтелекту у роботі освітян і багато інших ресурсів. Тому для вашої уваги пропонуються ці методичні рекомендації. Вони вже розміщені на сайті інституту. Вони також з понеділка для розповсюдження надійдуть в обласні інститути післядипломної педагогічної освіти, департаменту освіти, для того, щоб вони були поширювалися у закладах освіти. Окрім того, на сайті інституту у рубриці STEM освіта, в підрубниці навчально-методичні матеріали для вчителів, ви можете знайти багато інших ресурсів, і зокрема методичні рекомендації, які були розроблені на попередні роки, але інформація в них є досить актуальною, і ресурси, які там зазначені, можуть знадобитися у нагоді для роботи саме з напряму STEM. Також ми радіємо, що нині зростає кількість закладів освіти, які впроваджують STEM-освіту, і спільно з вами
ми формуємо потужну українську парадигму STEM освіти. Пишаємося тим, що сьогодні в Україні сформувалися лідери STEM освіти. В минулому році, в 23-му, Інститутом модернізації змісту освіти вже було відзначено 11 закладів, серед них 3 інститути післядипломної педагогічної освіти – це Черкаський, Дніпровська академія і Сумський, а також заклади загальної середньої освіти. Це ті заклади, які вже мають потужний досвід і отримали таку певну відзнаку лідер STEM освіти. Цьогоріч, 21 серпня, ми презентуємо результати цьогорічного закладу. Забігаючи наперед, скажу, що цьогоріч інститутом відзначено знову 11 закладів лідерів. Серед них 3 заклади інститутів післядипломної педагогічної освіти і інші заклади освіти. І також сьогодні, ви бачили, було вручено відзнаку «Ми розвиваємо STEM». Це теж така відзнака, і ще 17 закладів теж отримують таку відзнаку від інституту. Тому 21 серпня на освітньому порталі «Всеосвіта» відділом STEM освіти будуть презентуватися ці результати, і не лише будемо говорити про інноваційні рішення для закладів освіти, будуть і практичні матеріали, і спікери цікаві, з цікавими темами. Запрошуємо, долучайтеся, інформацію в інтернеті можна знайти. І на наш погляд, чому важливий такий всеукраїнський захід «Ми розвиваємо STEM»? Тому що, в першу чергу, це дає можливість мотивувати заклади освіти розвивати інноваційне освітнє STEM-середовище у закладі. Це для закладу є певною визитівкою серед інших закладів освіти, і це можливість представити власний досвід закладу, досвід педагогічного колективу, досвід педагогів-новаторів на всю Україну. Всеукраїнський захід «Ми розвиваємо STEM» розрахований на 3 роки, починаючи з 2024 і по 2027. Цьогоріч в ньому брали участь заклади загальної середньої освіти. В наступному році будуть брати участь і заклади загальної середньої освіти, і заклади позашкільної освіти, і заклади професійно-професійно-технічної освіти. Тому цікавтесь інформацією на сайті Інституту модернізації змісту освіти у рубриці «Анонси подій». Ми завжди висвітлюємо усі ініціативи, які реалізуються нашим відділом, які реалізуються відділом спільно з партнерами. І загалом запрошуємо до співпраці, і, напевно, передаю, вже час, мабуть, спливає, передаю слово моїй колезі, представлю. Моїй колезі – це ідейна натхненниця STEM-школи, це координаторка STEM-школи, це координаторка всеукраїнського заходу «Ми розвиваємо STEM» і багатьох інших ініціатив. Пані Ірина Василашко, завідувачка сектору підвищення інноваційних форм та методів діяльності вчителів STEM освіти. Коли ми впроваджуємо будь-яку інновацію, то треба знати, де і що нам потрібно брати. Тому що інновація тормозиться перш за все, тому що це складно, це витратно за часом, це витратно і за перебудуванням своєї педагогічної діяльності. Нам би хотілося отримати освіту і працювати. В освіті працюють більше людей від 30 до 60 років. Це переважна кількість. І це якраз психологічна та категорія людей, які хочуть стабільності, використовувати свій досвід. Але не у нас. І я би хотіла сказати, що
всій Україні розвиток STEM освіти ми запропонували за певною моделлю. Якраз ми розвиваємо STEM. Це є та анкета «Дорога в КАЗ», за яку вам потрібно пройти, щоб розвивати STEM освіту. Тому долучайтеся, вивчайте цю анкету, і за результатами вивчення цієї анкети ви зможете побудувати, що покроково вам треба робити. Від моделі, від нормативних документів і таке інше. Ми працюємо завжди за принципом від вчителя до вчителя. І тому, мабуть, STEM-школа, яка починалася як короткочасовий такий проєкт, живе з 15-го року, і ми цим пишаємося. В народі так ще називають, що це такі невеличкі відосики, да, про досвід і серіал. І кажуть, ми вже ваш серіал подивилися. Всі кроки, які ми робимо для розвитку професійної компетентності нашого педагога, вкладаються в нашу програму підвищення кваліфікації і безпосередньо в ці заходи, які ми пропонуємо. Сьогодні поряд з нами, паралельно, в Фінляндії, так само наш досвід представляють команда «Наука на сцені». Тобто не тільки ми фестивалюємо сьогодні з вами, але і в Фінляндії наш прапор і нашу незвичайну систему освіти з власної української парадигми представляють. А коли наша делегація була в Естонії, то ми точно вже знали, що ми маємо що представити. Сьогодні мені підходили і кажуть, ой, ми зря не взяли участь у виставці, ми думали, тут така глибина потрібна. Але, розумієте, немає поганого чи гарного, немає того, що дуже високий рівень чи низький. Хоча ми розуміємо, що дійсно ти досягаєш поступово, але все це досягається завдяки потреби тих людей, яких ми супроводжуємо. І хотіла ще сказати, що головна – це команда. І ще хотіла сказати, що так як ви керівники, то STEM-освіта базується на таких трьох китах, як середовище, тому що не можна його змінювати во всіх його аспектах. А головне, щоб діти наші почувалися себе комфортно. Інновація STEM-освіта можна прослідкувати паралельно, як ми змінювали своє мислення, і це перш за все зміна мислення всього авторського колективу, всього педагогічного, усіх учасників освіти, дітей – це мислення. І ми вчимо жити їх в цьому світі інакше. І чим раніше ми з вами це почнемо робити, і в нас наступний лотузунг – це STEM-освіта від дошкольника до випускника, тим це буде і краще. Але управління і, скажімо так, перша скрипка, яка відбувається в вашому колективі, це, безумовно, адміністративний колектив. І тому ми і говоримо, що воно повинно починатися з моделі, з нормативних документів, з навчання педагогічного колективу. І все це у власті, скажімо, перш за все, адміністрації. Ну і педагогічна діяльність – це третій кіт, це оркестр, який буде співати, який буде грати під керівництвом диригента, тобто адміністрації. І тому завжди на перших кроках, коли ми починали свою діяльність, ми обов'язково збирали на конференцію представників не менше трьох осіб від закладу. Це адміністрація, вчитель з природничої науки і інформатики. І як показує сьогодні практика, найбільш такою інноваційною хвилею захоплюються наші інформатики. Тому підключайте, я вже дала вам даже, скажімо, ключ, як з чого почати, з якої команди, хто повинен в неї входити для того, щоб розвивати STEM освіту. Хочете ви цього, чи не хочете, чи збираєтесь, чи ви ще подумаєте. Але незалежно від того, STEM вже працює.
до вашого закладу через дітей, через батьків.